2 години теорії і 1 практики. І так впродовж 2 днів до Хмельницького на запрошення керівництва дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 завітав колишній коуч «Динамо» Хмельницький, український футболіст, тренер та за сумісництвом лектор-ліцензіат Володимир Рева. Фахівець ділився професійними секретами побудови ігрових схем у футболі та тонкощами теми «Розвиток мозку дитини за допомогою фізичних вправ». 4 складових, які в інтегральному плані збігаються, говорить, це фізична, технічна, тактична і психологічна підготовка. І якби раніше говорили, що футбол починається на 70-й хвилині, коли якби так втомлення приходить. А зараз навчили всі функціональну підготовку розширювати, і футбол починається на 90+5. Подібні технології Володимир Рева впроваджував у Білорусі та в Вірменії. Хмельницький став єдиним містом в Україні, де він відкрив закулісся методик. За словами тренера та лектора-ліцензіата, професійні футбольні клуби у своїй практиці вже давно застосовують лайф-кінетік. Одна з них – Борусія. Ідея виникла тому, що у нас стоїть задача, по-перше, виходу в вищу лігу. Для цього потрібно провести обов'язкові курси тренерів для підвищення кваліфікації. Плюс, якби ніколи не можна зупинятися на тому, що є, і розвиватися. У 2-денних курсах були задіяні 11 тренерів, з них 10 – це викладачі відділення футболу ДЮСШ номер 1 та вихованці спортшколи 2006 року народження, які беруть участь у чемпіонаті України в першій лізі. Один із слухачів – тренер 2 команд Олексій Сендель. Якраз от мені це цікаво і близько, тому що мої діти старшого віку грають 4-1, 4-3-3. Якраз от цей Украину в прошлом мы так тоже отыграли, закончили на втором месте. Вводить мы будем, это понятное дело, это уже со следующих тренировок, когда у нас начинаются все. Постепенно будем обучать, шлифовать до того, чтобы все понимали, было как единая команда, как единый организм все работали. Подібний семінар у ДЮСШ номер 1 проводився 2 роки тому. Тоді із лекцією та практичними завданнями виступав Владислав Зубков. Чергові курси у спортивній школі хочуть організувати навесні наступного року. Тетяна Самсонюк, Юрій Старушкін. Новини міста.